16 февраля советские войска в Вербках, Кочерешках и на южной окраине Павлограда. Лупырь уже проводит в Вербках собрание села по назначению председателей колхозов и сельсовета. Петро Пироженко. Пішов на роботу. Розгром. Люди тягнуть усе, що можна. Німці за це відплачували розстрілами. Скрізь побросали автомобілі, розкидані шинелі, гвинтівки і різний інструмент. О 3-й годині дня загув гудок, який гув 15 хвилин. По цім сигналі почалась швидка евакуація німців і поліції. Марфа Ізюмська. Наблюдаю, трогають ли німці. Ідуть плотники з ящичками. Другі не трогають. В корзину портфель гранати. Кінжали великі не входять. Сунула в духовку. В відрі патрони. Корзина. І пішла мимо охорони на піщаною. Думала на річку кручу около птицекомбіната. Іду по піщаної. Охорона. Ноги дрожать. Не можу йти далі. Охорона мінувала. Другая теж не тронули. На Кузнечной, около дома, куда посылал Андрей, охрана. Я ушла к быкам высоковольтной линии. Никого. Я села будто по надобности. Выложила в сугроб патроны, гранаты и портфель. Оставила ведро и ушла. Дома еще полуавтомат. Разряжать не умею. Отнесла на чердак, поставила в трубу. Потом подумала, а вдруг заставят немцы затопить. Просила брата, побоялась пойти в этот район. Полуавтомат засыпала в сарайчике куриным пометом. Клара Таблер. Утром мы взяли рваную корзинку и кусок хлеба и пошли на Левадки. Там нам сказали, что на артполигоне советские танки. Бригадир дал нам лошадь и повез нас туда, но никаких советских танков там не было. Были замаскированы немецкие орудия, и мы возвратились по направлению к Богдановке, чтобы перейти фронт. На окраине Богдановки мы встретили наших товарищей. 17 февраля на рассвете Красная Армия вступила на северную окраину Павлограда. Немцы отошли в сторону Синельникова. В 14.00 советские войска полностью овладели Павлоградом. Франческо Томаселли. Осада Павлограда началась 17 февраля атакой с трех направлений, точкой пересечения которых был мост через Самару, находящийся сразу за городом на запад. Через несколько часов город был открыт для обстрела жителей, к чему их подстрекали партизаны, раздав оружие для желающих и патроны. Советские войска составили до трех полков при поддержке танков, артиллерии и минометов. Нашим противостояли три батальона, который состоял из колонны, плюс группа 17-й артиллерии в составе пяти орудий. Был еще батальон «Мувери», а также германские танки. Несоразмерность сил была очевидна. Как только город был очищен, он бушевал в клубах пожаров, вокруг распространялся жгучий невыносимый зной, и тогда оборона ограничилась мостом. Это была яростная оборона, конвульсивная, импровизированная на открытой местности и сосредоточенная на короткой полосе в соответствии с тем проходом, который русские хотели форсировать. Потери не заставили себя долго ждать. Наши ряды поредели. Берсальеры падали, цепляясь за пулемет. Артиллеристы поражались пулями при подаче орудий. Пришлось посылать к патрулям гонцов, чтобы хоть один прибыл. Военный капеллан в полуобожженном зажигательной пулей мундире принял командование взводом. На середине моста пуля разбила ствол орудия, которым он владел. Подполковник упал при первых же залпах. Положение защитников становилось все более и более шатким. Карлони ругал немецкое командование. Но чем это могло помочь? Полагаться можно было только на самих себя. Немецкое подкрепление еще было в пути. Передовая дивизия еще не подошла к Днепропетровску. На мостах Днепра остались только саперы, которые должны были их взорвать. И во что бы то ни стало, надо сдержать русских. Сдержать их и в любом случае отсрочить их гонку до Днепра, насколько это возможно. Русские еще продвинулись вперед до Новомосковска, где дорога, идущая из Павлограда, соединяется с дорогой, идущей из Черкова. Они выдвинули артиллерию для нового сражения, но партизанское восстание, которое должно было помочь им изнутри, не взорвалось.
потому что полковник Орлони вовремя помешал этому, сумев завладеть тайно приготовленным оружием. На заводе были обнаружены даже 7 пушек, а также минометы, пулеметы, ППШ. А тем временем на Днепр прибыло немецкое подкрепление. Днепропетровску уже ничего не угрожало, а в Киеве случился счастливый отголосок этих событий внезапным падением цен, поднявшихся до фантастических высот. Бersaglieri и артиллеристы колонны Карлони были осыпаны похвалами от немцев, а их командир ни разу упоминался в донесениях. При переходе от Дона к Днепру на протяжении более 1000 километров в мерзлой степи, постоянно соприкасаясь с врагом, они впервые почувствовали себя победителями. Можно сказать, почувствовали аромат победы. На самом деле, в начале марта ситуация коренным образом изменилась. Луча на карнавале. В Павлограде бои улица за улицей и дом за домом. Самый значительный бой произошел 17 февраля 43 года. Это был последний бой итальянских частей на русском фронте, понесший значительные потери. Позже колонна Карлони присоединилась к остаткам итальянской армии, которые собирались и перегруппировались в районе Гомеля. Петро Пироженко. Утром пішов на роботу. По дорозі на Синельникову стояла велика колона італійських машин. Кругом була стрілянина. Я, надійшовши до старого моста, побачив багато поліції. Вони їхали хто як зміг, аби швидше. Хлопці повернули додому, а я за ними. Дома зразу прийнявся за чистку окопа. Кругом свистіли кулі. Італійці цеп за цепом, один за одним відступали городами. Вулицею мчались італійські і німецькі авто. Інколи шумів снаряд. Тоді цепи італійців падали на землю, а я, звичайно, в окоп. Мені було трохи страшно, але радість і любопитство перемагали страх. Я не знав, що робити. Мені хотілося пощипати німців, але я був один і не знав як. Я пішов у хату снідать, коли відчиняються двері. Війшов червоноармієць. Ми спочатку його не взнали, а я трохи злякався. «Прикурити можна?» – спитав він. «Можна», – сказала мама і дала йому огню. «Італійців тут нема?» – я здивувався і трохи недовірливо поглянув на його. «На що вони вам? А чого вони тут будуть?» Тільки тут ми всі побачили, що перед нами стоїть не поліцай, а справжній червоноармієць. В хаті піднявся шум. Вітька і Шура почали сміятись, а бабуся плакать. Я вийшов на вулицю. По вулиці йшли групи червоноармійців. Одні тягли на санях кулемети «Максим», інші були з гвинтівками і автоматами. Пішов до Куліша В. У їх ще ніхто не знав, що німці втекли. Всі були розгублені і перелякані. Ми з Вітькою пішли до Петра. Там ми побачили те саме. Дядько з тіткою виглядали з сіней, а Петро сидів у хаті з хворою ногою. Він опік кип'ятком для того, щоб не відступати з німцями. По дорозі до нас ми побачили, що нашою вулицею побігла танка до міста. Коли через 5 показався дим, почувся вибух. Ми думали, що то взірвали міст, але помилились, то підбили танк. Вулицею вели 5 німців і зразу напротив школи постріляли. Це вже по-варварському. Пополудні ми з Віктором К. пішли до мосту. Скрізь стояли німецькі машини і валялись трупи німецьких солдат. Звідти ми зайшли до Костя Б. Він теж помагав виганяти німців. Пробувши в нього з годину, ми пішли додому. Ввечері я обдумував план, як нам вступити добровільно в армію. За увесь час наступу Червоної армії німецькі літаки майже не бомбили. І тільки сьогодні після обіду почали налітати на станцію. Ізюмська Марфа. Прийшли наші. Встретила обоих Галей. Они были в камере смертников вместе с Дмитрием Кравченко. Когда они тогда ушли от меня, их на мосточке гнездки арестовали. Шел вместе с ними Галя Федосеенко отец. Галя Ф. сказала, что Андрей погиб и Володя Алексеев. Отец Гали Ф. взял у меня полуавтомат. Рассказывали, что в камере было 60 человек. Когда русские прикладами отбили замки, в камере был неописуемый восторг. Они целовали их ноги, оружие. Когда я вернулась домой, лежали 5-6 человек. Они со второго этажа прыгнули туда, где стояли немцы. Они их застрелили. Кто спрыгнул по направлению итальянцев и румын выжили, так как те стреляли в воздух. Спаслись Сережа Устинов, Гарбуз, Полт и Кравченко. Дядька и племянник прыгнули, попали в зону.
Дядьку ранили, племянник тоже стал так делать. Он спасся. Когда их свезли в часовню, зрелище было страшное. Замерзшие трупы. Андрей Нестеренко прыгнул, его ранили. Немцы добили его ножами, не оставив ни одного живого места. Ганна Нестеренко. Перед утром німці всі виїхали, і утром ми побачили вооружених партизанів на вулиці. Всі заговорили, що німців вигнали з Павлограда. Но в городі ще була перестрілка. До нас на подвір'я прийшли дві худенькі, височенькі на зріст дівчини. Бабушка вийшла їм на зустріч. Вони були повні печалі і заплакали даже, не могли говорити. Бабушка запитала, чому ви прийшли? Вони тремтячими вустами говорили, Андрія вбито. Якось надо забрати і похоронить. Бабушка перш не плакала. Вона дивилася зляканими очима і лише через деяку мить злякано заголосила, на що збіглися сусіди і люди з усього кутка вулиці і не знали, що говорить, як утішити стару матір, як розділити її горе. Всі хотіли помогти, та не знали як. Потім сусідка, бабушка Вірьовочка та базарна Мотря випросили у наших воєнних коня за санками і поїхали з тими дівчатами, забрали його і привезли нам у двір. Він був у теплому піджаку і у воєнній формі совєтській. Було 13 ран нанесено на його тіло, поштриканий ножем. Поки ми його нарядили, знайшли десь труну та прийшли до пам'яті з бабушкою, настала ніч. Бабушка каже, ховати Андрія не будемо, поки не прийдуть з Очеретяної. Хто ж туди піде? Це тільки тобі, моя дитино, туди йти. Я подумала, що ночі я туди звичайно не піду, а утром раненько треба йти. Клара Таблер. Вместе с товарищем Кравченко мы вернулись в Павлоград, а потом мы отошли и попали в штаб 6-й армии. Там в политотделе сдали отчеты о нашей работе в тылу врага. Нас взяли без спецпроверки и направили в Старобельск. 18 февраля Красная армия ведет безуспешное наступление на Синельниково и Новомосковск танками и уличными боями. Немцы их бомбят авиацией. Петро Пироженко. Сьогодні хмарно. Інколи йде сніг з дощем. Пішов до Вітьки, дома його не застав. Мати його сказала, що він пішов на аеродром. Його там не було. Я взяв собі штук 5 терпугів і обценьків і пішов до Петра. Німецькі аероплани почали групами налітати на місто і бомбить. Пішов додому обідати. Нашою вулицею проїхало сотні дві танків на роздори. Ганна Нестеренко. Я встала, ще темно було, і пішла через город. Утром морозу не було, був сильний туман і необикновенна тиша. Сніжок підтав, появилася вода, іти було важко. Я не обращала внимання ні на що, йшла швидко і впевнено, бо в городі були наші війська. Коли я йшла через город, то лежали трупи німецьких солдат, і город був безлюдний, де-не-де перестрілка. Ішла через городище, по вулиці стояли німецькі машини побиті, і теж лежали трупи німців. Я дійшла до краю городища, мене задержав вартовий. Я йому розповіла все, куди я йду і чому, і чи я зможу пройти. Він сказав, іди, дівчина, але будь обережна, бо ще перестрілка йде. Де можеш, пригнешся, де присядь. І йди, тобі не страшно, бо тільки що поїхала підвода. Перша цеп, вони не дуже далеко. Я пішла швидко і чула вже гомін наших солдат, але ж догнати їх не могла, бо йти було топко, танув сніг, але я бачила їхні сліди, мені було веселіше йти. Коли я прийшла в своє село, батько, глянувши на мене зблід і не віривши своїм очам, заговорив: «Де ти взялася? Як ти добралася? І хто тебе пустив чи послав у таку лиху годину? Тебе могли вбити. Тут ніччю ще були німці. Тільки-но пішла перша цеп. Ну я не знала, що й сказати, і як начати. Тільки сльози бігли з моїх очей. І коли мати моя, побачивши мене, заговорила: «Та кажи вже, що там скоїлося? Це щось з Андрієм». «Мамочко», я впала матері на руки і прошептала, «Андрія немає, вбили Андрія», закричала я, на силу видавивши з себе ці слова. В цю мить прибігли вже Андрієві сестри, і це почули і заголосили всі. І миттю батько запріг коня, і ми поїхали всі на похорон. Їхала вся рідня, і з нами їхав Приходько Дорофей Сергійович. Туман почав спадати, бо вже було 12 годин дня. По дорозі було тихо, і ми доїжджали до мосту.
У Городищі, як появилися наші танки, їхали у напрямі Синельниково. І зразу ж почали налітати німецькі самольоти і кидали бомби. Бомби рвалися і спереду, і збоку, і ззаду. Ми з трудом перебралися через місто город. Город сильно бомбили німецькі самольоти. З города всі люди тікали, хто з дітьми, хто з вузликами, хто з голими руками біг і сам не знав куди. Люди бросалися в паніку, були налякані і бігли, самі не знали куди і чого. Кожне спасало себе. Ми всі розбіглися з підводи і бігли хто як міг, лише батько був сам біля коней. Та все-таки пробралися через город, а потім через вигін ще. А на вигоні, як на долоні видно, ніде не заховаєшся. А людей, як мурашок, тікають з города. Десь часа в 3-4 ми добралися до бабушки. Трохи подивилися, і надо ж якось хоронить, а бомбежка не перестає. А о 5 годині вечора його тіло понесли на кладовище. Вся похоронна процесія була завернута назад. Понесли його 6 чоловік, з них були Вірьова Родіон, Строчай Олександр, Приходько Дорофей, мій батько, інших я не пам'ятаю. Но на кладовищі вже були його друзі, там участвували і партизани в похороні, давали салют. Отак ми і поховали Андрія Никоновича. Канал Ірини Коновець-Поплавської. 19 февраля Красна Армія питається наступати на Синельниково. Петро Пироженко. Прийшов Петро. Я вирішив сходити з ним до міста. На дворі йшов сніг і розбирався вітер. Петро з жінкою пішов до її батьків, а я зайшов до Попенка. Його дома не було. Зайшов до Костя. Він розказав про наших добровольців. Вчора ввечері вони з групою регулярної армії зайняли Зайцево. Німці туди направили 9 танок і автоматчиків, розбили їх і спалили село. Ішовши додому, я зустрів одного з них і вирішив поїхати в Зайцево. Я зайшов додому, взяв кусок хліба і поніс йому, бо він був голодний. Біля школи стояла машина. Біля неї я побачив Бабенка Андрія, Мамотенка і Пшеничного. Там же був і мій новий знайомий. Я віддав йому хліб і попросив у шофера, щоб він взяв мене на машину. Він согласився. З нами їхав лейтенант і старший лейтенант. «Слідіть за повітрям», – сказав старший лейтенант. Не доїжджаючи Очеретуватої, хтось із нас крикнув. «Аероплан!» Шофер зменшив швидкість. Аероплан уже пролетів. «Прись!» – сказали шоферу, а мені почулось «плигай». І я плигнув. Машина помчалась, а я побіг за нею, але швидко відстав. Із-за хмар виринув другий аероплан, кинув бомби і обстріляв з кулемета під воду. Я впав на землю і в ту мить через шлях від мене розірвались 3 бомби. Це були перші бомби, які близько від мене взірвались. Я пішов до машини, яка була з пів кілометра від мене. По дорозі була розбризкана свіжа кров. Я думав, що то наших поранив, але вони вийшли з посадки цілі і невредимі. Ми сіли на машину і поїхали далі. Аероплани вже не давали далі їхати. Ми пішли в Зайцево. Село було наполовину спалене. По городах і на вулиці лежали трупи битих селян. На все це не можна дивитись без жалю, без бажання помсти над німцями. Я вже перестав жаліти німців, яких розстріляли. Ми пішли городами через село. Край села я знайшов собі гвинтівку. Ходив до дядька. У них теж згоріла хата, але лише самий верх. Всі вони були живі. Аероплани літали понад самою землею і піддавали бомбардировці все, що тільки було треба. Увечері ми вирушили на Синельникове, але вирішили заночувати в козачому гаю. 20 лютого. Петро Пироженко. Рано утром, ще й не світало, ми встали і пішли далі. Ніч була місячна, і йти з колоною було небезпечно. Аероплани раз у раз скидали бомби. Нам кілька раз прийшлось тікати у посадку. Попереду колона обозу повернула назад, і ми не знали, що робить. Вже хотіли повертати назад, коли побачили 2 червоноармійців, які йшли з передової. Вони указали нам путь, і ми пішли далі. Попереду вправо показали село. Це було Бурякове. Явились в штаб полка, звідки нас направили в часть. Хлопці пішли грітись, а мене оставили дожидати комроти. Попереду в напрямі Синельниково проходила фронтова лінія. Видно було перестрілку з кулеметів і артилерії. Коли 3 кілометри від нас показався клубок огню, який наче підіймався до неба, а з ним почув 8 вистрілів. «Проспівала одна», – сказав.
сказав червоноармієць. «Хто?» – спитав я. «Катюша», – відповів він. Це була та, чуть не легендарна Катюша, про яку вели так багато розмови. Ось показалась колона червоноармійців і дали приказ скликати всіх. Я пішов, нагукав свою групу. Нас поставили в ряди, роздали патрони, повели яром ближче до фронту. Мамотенка і Бабенко післали в розвідку. Ми пройшли з годину яром, аж поки стало видно. Далі йти було неможливо, тому що аероплани заставляли раз у раз падати на землю. Командир роти віддав приказ остановитись. Ми перейшли в невеличкий ярок через балку і там полягали. Спочатку було добре, а коли сонце піднялось вище, сніг почав танути, і ми вимочились і вимазались в грязі. Вернувся Мамотенко з розвідки, а Бабенка не було. Він сказав, що Бабенко, мабуть, убили, бо почули чергу з автомата. Аероплани весь час над фронтом і не давали нам і голову підвести. Дедалі хотілося все більше їсти, бо вчора утром як поїв, та й досі. Почувся вистріл з автомата, і мене, бо я був наверху, послали роздивитись, що там таке. А всі зі страхом на обличчі притаїли дихання. Я теж злякався, але нічого не зробиш, помаленьку виліз наверх, а потім набрався сміливості, встав на весь зріст і почав дивитись навкруги. Ніде нікого не було. Я вернувся до своїх. Після обід погода із ясною змінилась на хмарну, і ми з полегшенням зітхнули. Аероплани поволі зникали і зникали. Тільки вийшли з свого природнього окопа, як вмить вилетіло з-за обрію, майже понад землею, 14 месершміттів. Ми всі попадали. Аероплани один за одним, неначе змії, то припадали до землі, то знову піднімались угору. Вони політали з півгодини, а потім зникли за обрієм. Ми всі перебрались ближче до гурту. Пускалась віхола. До нас прийшов якийсь штабний начальник і почав читати обривки з газети. Приїхала кухня. Ми по одному йшли одержувати їжу. Підійшла моя черга, і тільки я хотів йти, як над нами почали свистіти кулі. Нас обстрілювали з сараю, який був за кілометр уздовж по балці від нас. Знову ж таки, і тут мене послали роздивитись, в чому річ. Я проліз уверх канавою, але нічого не видно, звідки стріляли. Тільки встанеш на півросту, як з кулемета начина стрілять. Тут помагає те, що звук долітає раніше кулі. Тільки впадеш, як кулі свистять над тобою. Я нічого не взнавши, вернувся униз, де сиділи лише самі червоноармійці, а штабіст вже кудись утік. Наш взвод направили на заняття лінії оборони. Ми повривалися у сніг і лежали тремтячи від холоду. Тільки тут я побачив користь лопати, якої, на жаль, ні в кого не було. Проте я гвинтівкою вирив собі окоп. Ком взвода почав стріляти по скирді сіна, щоб запалити її. Я теж раз вистрілив, але коли хотів знову стрельнуть, то мій затвор заїв і я не міг більш вистрілити. Добре, що це трапилося не в бою. Ми побули там, поки стемніло, а потім всю роту повели балкою на якесь село. Коли вийшли в поле, то зупинились і комбат послав групу чоловік з 6 в розвідку. Вони відійшли. 21 февраля почалось наступлення німецьких войск на Павлоград. 35-та дивізія Красної армії оказалась в повному окруженні. Її остатки в кінці февраля зібрались в Яковенково і Борщево. Знамя і документи дивізія сохранила. 22 февраля – Лучано-Карневалі. Німецьке командування Дніпропетровська випустило колону Карлоні. А 24 февраля вийшла газета «Правда» з заметкою «Вітер з Дніпра» від воєнного кореспондента Руднєва. В замітці упоминається товариш Садовниченко, который цілий год боролся в глибокому підполі, а помагали йому комуністи Караванченко і Прибір. Все це время вони розклеювали на вулицях Павлограда написані від руки листовки. Хоча при приближенні Красної армії вдруг появилися і відпечатані в місцевій типографії воззвання. Почитав такі листовки, павлоградці взяли за оружие, рідкий дом не дав бойца. В місті з красноармійцями павлоградці били німців і немало фрі впала от їх руки. Дальше ми узнаємо, що товариш Садовниченко вже сидить в гаркомі партії, беседує там з учителями о хлебі, з пекарями о школі, или наоборот, неважно. Вечером комуністи собрались відкрито, помянули Сташкова, який весь окровавлений бросив палачам, Красна армія все равно прийде. Все це диктувалось Рудневим по телеграфу, коли город уже 2 дні мінімум знаходився в руках німців. Ні слова о 5 повішених 14 февраля, ні слова
о событиях на Компоме. Когда вернулись немцы, для Терентия Никоновича Нестеренко настали сложные дни. Семья партизана – это неприятно, но, как оказалось, и не приговор. Терентий Никонович вовремя вспомнил о полицейском Иване Рябошапке. Когда тот шел с плена домой, в Павлоград, то на подходе к дому уже погибал, а Терентий его спас. И полицейский Рябошапка, чтобы отблагодарить за свое спасение, перешел жить в хату матери Нестеренко, а сама она жила больше в селе у сына и дочек. Все члены семьи были на подозрении, и тогда Ганна Нестеренко добровольно поехала в Германию, чтобы улучшить репутацию семьи в глазах немецких властей. Это уже было 21 мая 43 года. Интересно бы узнать, как сложилась судьба Ивана Рябошапки и Ганны Нестеренко в замужестве Пазюк. Что до Кравченко Петра Ануфриевича, то это благодаря ему Клара Адольфовна не попала под трибунал, и именно ему она была обязана тем, что не валила лес где-нибудь в Даллаге, как другие украинские полицейские, например, как Александр Остапченко, о котором мы рассказывали. У Остапченко некому было подтвердить, что он, будучи полицейским, помогал партизанам. Все его свидетели погибли, а его упекли в лагеря. Собственно, поэтому показания Клары Адольфовны считаются немного предвзятыми. Она могла вполне приукрасить роль своего спасителя в подпольном движении. После окончания войны Кравченко продолжал служить в вооруженных силах Советского Союза, работал начальником военной кафедры в Московском институте иностранных языков. 5 ноября 1953 он вышел в отставку, проживал в городе Кисловодск, умер 19 ноября 1959 года, а похоронен на городском кладбище в Павлограде. Потом его именем назвали улицу Павлограде, он почетный гражданин города Павлограда. Петр Ануфриевич слыл организатором антифашистского восстания, хотя его отчет, который я видела, это 3 странички общих фраз. Ни явок, ни фамилий, ни паролей, ни каких-то значимых фактов. Но, может, где-то есть другой отчет, который просто не попался мне на глаза. Клара Таблер проходила спецпроверку в Москве почти год. Муж ее Виктор Яковлевич пропал без вести. Она вернулась домой в 44-м и ее наградили партизанской медалью. Признали участником партизанского и подпольного движения. Клара нашла своих детей и поселилась в Павлограде. Мы упоминали, что ее дети родились в Черниговской области, вот в этих селениях. Где-то там, с их слов, и дедушку коммуниста Адольфа Таблера казнили немцы. В 46-м году Клара Адольфовна проживала на улице Ленина, 71. Вечерами она шила для соседей, знакомых, а работала сестрой-хозяйкой в детдоме. Но в голодном 47-м году при ревизии у нее обнаружили недостачу и осудили на 5 лет. Когда она вернулась из места отбытия наказания, то забрала детей из детдома. И получается, что старшему Виктору было уже 17 лет, а младшей Нине 13. Это фото сделано в феврале 54 года. На обратной стороне написано: коллектив Легпромкомбината, бригада номер 7 Пилипенко, бракер Новикова К.А. Вот она скромно стоит, вторая слева, в темной кофточке и белой блузке. Я долго смотрела на это фото, а других работниц ничем не выделяется. Стоит с краешку, неприметная и тихая. Как будто это не ей целовал руку начальник гестапо, как будто это не она ездила по Павлограду на тачанке с кучером и с плеткой в руках. Все позади, здесь ей 40 лет. Пишут в разных изданиях, что жилось ей непросто. Когда вышла книга Караванченко и Федоренко в 1969-м, Клара Адольфовна осталась нею недовольна и все время говорила, что хочет какой-то правды. Вот цитата ее соратницы Галины Пасько-Поповой. «Я категорически утверждаю, клеветники и карьеристы строили свое благополучие, преследуя неподкупную Клару, ибо она никому не позволяла врать о подполье». Конец цитаты. Улицу ее именем так и не назвали. Тем не менее, Клара Адольфовна, судя по этим фото, вела активную общественную деятельность. Вот она с ветеранами. Здесь она третья справа, в какой-то комнате, на стенде написано «Антифашистское восстание в Павлограде». Февраль 1943-го. Здесь она выступает перед пионерами, на митинге. Это ее партизанский билет. А это статья о ней в Целиноградской немецкой газете. Это уже 1980 год. Как видим, на груди у Клары Адольфовны много медалей. Умерла она в 1984 году в возрасте 70 лет.
А это могила Андрея Нестеренко в Сосновке. Потом памятник обновили, повесили фотографию. На табличке написано: «Тут похований офіцер радянської армії Нестеренко Андрій Никонович, командир бойової групи Павлоградського антифашистського підпілля 41-43 років». Как видим, дата рождения и смерти на памятнике почему-то не указана. Просто отмечен как командир антифашистского подполья 41 года, хотя в Павлограде он появился только весной 42-го. Ну, то такое. Его именем улицы тоже, естественно, не назвали. Канал Ирины Коновець-Поплавської. И, наконец, хоть про одного повешенного 14 февраля 43 года упомянем, а об этих вообще все забыли. Начальник типографии Борис Иванович Шимановский был смертником изначально. В ночь на 12 февраля в типографии были отпечатаны воззвания к населению. В нем говорилось: «До зброї, нехай кожен будинок дасть бійця». Нехай села перетворяться в батальйони, а міста в полки. У похід, у бій, перемога чи смерть. Нехай кожен чоловік буде Чапаєвим чи Щорсом. Нехай кожна жінка буде героїнею. В общем, типа того. Не думаю, що Шимановський печатав листовки з воззваннями, які появились 13 февраля, по своїй волі, скорее всего, під давлением. Другая версія, їх розпечатали вообще без його відома. Немножко нам підсвітить этот момент работник типографії слесарь Пшеничний. Когда 13 февраля я зашел в печатный цех, там увидел Шимановского, а на печатной машине листовки с воззваниями. У меня волосы под шапкой встали дыбом. Шимановский сказал: «Растопи печку и бросай их туда». Сам бросил печку и весь набор. Потом добавил: «Теперь я спокоен». Но было поздно. У немцев, видимо, тоже волосы под шапками встали, когда они увидели на заборах листовки со знакомым до боли типографским шрифтом и кинулись искать начальника типографии. И тогда Шимановского по одной версии отвели в компом, чтобы он там отсиделся до прихода красных. Но, как мы уже знаем, компом был не тем местом, где можно было отсидеться. Шимановского схватили там же на фабрике, что подтвердил и полковник Карлони. Другая версия: Шимановского взяли дома. У него вроде был билет на поезд, но он не хотел оставлять семью. Слабость этой версии в том, что как-то не верится, чтобы в Топ-хаусе ходили по расписанию какие-то пассажирские поезда. На этом я вас оставляю и даю возможность самостоятельно обдумать все, что вы тут услышали. Сложите свое впечатление, не буду вам мешать. А в финальной части мы просто обратим внимание на некоторые моменты этой трагической страницы истории Павлограда, почему случилось так, как случилось, а не иначе.